На Чорнобаївщині продовжують ліквідовувати наслідки урагану, який зруйнівною силою принісся кількома селам регіону. Про стан справ інформують наші кореспонденти. Сьогодні у Степовому вже мало що нагадує про страшну негоду, яка трапилася 6 серпня. Буквально за 15 хвилин село перетворилося на непрохідні хащі. Вивернуті з корінням дерева, обірвані проводи, розкриті будівлі. Староста села Валентина Шемшур з жахом пригадує той день. Це було, звісно, дуже велика трагедія. Це все случилося буквально за 10 хвилин. Я саме їхала додому, то додому я не могла доїхати, заскакувала в будь-який будинок, перечекати цю негоду. І коли ми вийшли з моєю сусідкою йти додому, то дороги не було геть. По всій дорозі лежали дерева і не можна було дерева й провода. Сьогодні в обісті Валентини Шемшур вже все в порядку. За місяць з допомогою людей вдалося ліквідувати наслідки негоди не лише у своєму помешканні, а й в усьому селі. Коли дійшовши до мого будинку, я злякалася. Так вже трапилося, що наш куток саме найбільше попав в епіцентр стихії. Було знято шифер, фронтони попадали, і шиферу багато знято на жилому будинку. Не считаючи господарських будівель, багато людей теж познімало. Тож на нашому кутку усіх попадали фронтони зняті, були шифер знятий, дерева повалені. І на допомогу ж в першу хвилину прийшли директори СТОВу чи засновники, родина Душейків, а також наш місцевий Василь Миколайович, управляючий, як він, зразу почали розчищати дороги, щоб можна було проїхати. На другий день обійшли всі будинки, переписали комусь, скільки потрібно матеріалу. І тільки дякуючи родині Душейків, матеріал був завезений, шифер, безкоштовно. І скільки людям потрібно було, все було роздано. Основні роботи зроблені, повідомляє Василь Нестерко, заступник директора СТОВ Дніпро. Про 6 серпня нагадують лише окремі зруйновані об'єкти, робота над відновленням яких триває. Господарство порозкривало, тільки розкрило, розкрило школу, розкрило церкву, розкрило автопарк. Оце таке. Ну, і село постраждало дуже. Практично ми зробили по селу все, в нас залишилось там трошки попідбирати, попідчищати. Ви ж бачите, село нормальне, вже вид у села є. По плану ведемо всі польові роботи і заразом її тут трошки допомагаємо, трошки хазяйнуємо. Людям родів всім вже повипилювали дерева, поперекривали, хто звертався. Вроді вже закрили ці питання по буревію, закрили з людьми. Люди у селі завдячують таким швидким темпам подолання наслідків стихії саме корпорації «Дніпро» та її співзасновникам – родині Душейків. Маючи досвід ліквідації попередніх стихійних лих, цього разу спрацювали чіткіше і оперативніше, ділиться своїми думками Петро Душейко. Не можна керуватися тільки бізнесовими інтересами. Треба завжди пам'ятати про тих людей, які проживають в населених пунктах, в яких ми і де ми орендуємо землю. І ми вже, маючи досвід такої стихії, а в нас найбільше постраждало це село Степове, це найбільше постраждало, але частково постраждали Москаленки, Васютинці, Шовтневе. Ми зразу, без ніяких розмов, швидко вирішили, я маю на увазі, це ми, засновники корпорації «Дніпро», я і сини мої, Андрій, Олексій, Григорій, швидко, оперативно, замовили шифер, бо зразу в нас як яка стихія, ціна на шифер піднімається в кілька разів. Ми зразу знайшли оптових поставщиків і завезли шифер для того, щоб провести ремонт і наших виробничих будівель, і допомогти населенню. До речі, ми шифер давали безкоштовно, ні з кого не брали ні копійки. Далі, слідуючий етап був, ми мобілізували людей із решти сіл нашої корпорації, я маю на увазі це села і Красенівка, це Комінтерн, це Франківка, Тарасівка, ну і так далі, які піднялися і найбільшу допомогу надали селу Степовому, де, в принципі, і по селу приїхати було дуже важко. Тому все це було зроблено, і зроблено буквально за кілька днів.
До речі, суттєва допомога надійшла від агрокорпорації «Дніпро» і в інші населені пункти Чорнобаївщини. До найстарших мешканців, які не могли самотужки ліквідувати наслідки стихії, оперативно були направлені будівельні бригади товариства. Микола Велько з села Москаленки зізнається, що спочатку був у розпачі, коли побачив, що стало з його оселею. Але світ не без добрих людей. Лихо завадили разом. Хоч руки до Бога піднімай, хоч це. Ну, пройшов сюди туди. Я думаю, ну де мені, що мені робити? Звернувся до Петра Григоровича і хлопців, яка то я позвонив то Григорію Петровичу і потім Петру Григоровичу. Ну, сказали, значить, то й воно вже ж, що ж це, ніч там ми. Тут сусід прибіг, пленки ще принесли, в общем, трохи горище накрили, щоб може, дощі будуть падати, то, щоб не то. А тоді ж на другий день, давай же ж, це все, там же, тут хлопці ще, давай шукати, вже то, коли, як кажуть, дай Боже, щоб такі люди були по всій Україні, то нам би жилося дуже добре. Останнім часом руйнівні стихії все частіше навідуються на Черкащину. Вплинути на цей процес неможливо. Проте, коли є впевненість у тому, що тебе не залишать у біді наодинці, стихія не така вже й страшна. І приклад чорнобаївців, які спільними зусиллями долають наслідки негоди, є показовим.